У під'їзді цього будинку позаду мене ще рік тому вирувало життя. Люди лягали спокійно спати, читали казки дітям на ніч, мали плани та мрії на майбутнє. Проте 28 квітня, близько 5-ї, свій ранок мешканці цього будинку розпочали з прильоту російської ракети. А дехто цей день так і не зустрів. Моя квартира знаходиться отам, третій поверх. І всі оті квартири, як бачите, ото доверх, всі це неушкоджені квартири. Ракета прилетіла між 6-м і 7-м поверхом, і вона пошкодила все, що знаходилось над нею. І на сьомому поверсі квартиру наскрізь винесло. Серед руїн Сергій намагається вгледіти свою квартиру, яку рік тому зруйнував руський мир. Я проснувся від вибуху, я відчув сам вибух, як це було. І для мене це було, знаєте, таким, та не може бути, що це таке робиться. Ті тривожні сумки, які були готові, ми їх підхватили і вийшли на вулицю. Вийшли, то вже пожежники вже були тут, вже бігали, провіряли, чи остався хтось у квартирах, чи, скажімо, не треба когось витягувати. Той день називає другим днем народження. Найстрашніше те, що, я ж кажу, ми попали в кіно жахів. Найстрашніше було побачити результати цього всього. Коли вийшли ось сюди на площадку, горять машини, все це, ну скажімо так, порозліталися ці плити, куски плит, побиті вікна. Це нам дали таке житло соціальне. Все, будь ласка, проходьте. Оце наша кухня. От. Електроплита. Мийка, гаряча вода. А це пані Зоя з 5-го поверху цього ж будинку. І сусідка Сергія проводить екскурсію своїм новим тимчасовим житлом. У будинку, який рік тому зазнав руйнувань, сім'єю прожили 33 роки. Спала глухим сном. Нічого я не чула, ні тої тривоги, ні того вибуху. А проснулася від того, що в мене удар в плечо сильніший, в передпліччі. Оце вже рік лічу. Відкриваю очі, замість вікна провалля, ні моїх квітів, нічого нема. По всій кімнаті холодний воздух, бо квітень був такий холодненький. Чую, що син говорить, невістка, діти щось кричать. Ну, що всі живі. Жінка пригадує, одразу приїхали волонтери, допомагали міжнародні та українські організації. Приїхали дуже багато волонтерів, і прямо в секунду розвернули оці палатки, оце чай, кофе, якісь бутерброди, оце допомога і психологи. Сергій та пані Зоя кажуть, їм пощастило більше, бо вони живі, а 23 їхніх сусіда вже ніколи не повернуться додому. Всі квартири вже будуть в цій частині дома, ніхто не вижив. Навіть одного майже вже рік пройшов, оце будемо день народження, другий празднувати, то один у нас, здається, так і рахується неопізнаним. Тим часом будинок визнали частково придатним до проживання, а пошкоджену частину будуть відновлювати. Тих 9 квартир, які зруйновані вщент, і ті 18 квартир, які зазнали руйнації. Люди на сьогодні проживають в нашому соціальному готелі. Що стосується другого під'їзду, то він наразі там 54 квартири, так і буде. І там люди проживають, усі комунікації не пошкоджені, там є світло. Там працюють ліфти, тобто люди, 54 квартири, вони мають змогу там проживати. Нині мешканці обурюються, що відновлення затягується, а пояснити до ладу, чому так відбувається, ніхто не може. Ми, мешканці цього будинку, дуже незадоволені тим, як робиться це будівництво. Компанія, яка взялася відбудовувати наш дім, у них немає своїх фінансів і вони чекають на фінансування державне. Їм дали якісь гроші їм дали, вони їх отримали, використали на закупку плит, на закупку вікон. З цим питанням йдемо до забудовника, а це компанія «Умань-Рембут-2». Там пояснюють, що зіштовхнулися з кількома проблемами, зокрема із неточностями в проектно-кошторисній документації. А от щодо проблеми з фінансуванням, її вирішили. З тим, що проект відбувся дуже швидко, там
відповідно деякі моменти виникли негативні. Ми зробили демонтаж плит, ну, там затягнули процес, тому що там були нестиковки з проектною документацією, тому що там прийшлося демонтувати більше плит, чим потрібно було. Там вийшло присутствие по плитам, і друге, що у нас поламався кран. Згоріла катушка якраз там, то, що рухає кран, заміна зараз. Оцей перший поверх, який ось поставили, його робили ну, максимум два дні, два робочих дні. І якби були плити, якби були ну, будівельні матеріали і, скажімо, їх доставляли вчасно, то за цей період, за який почали будувати, а відновлювати, скажімо, це будівництво почали робити, десь приблизно 3-4 квітня, уже можна було його почати будувати, і на сьогоднішній день ми вже були б на 6-му поверсі. В Черкаській обласній військовій адміністрації кажуть, роботу підрядника намагаються контролювати щотижнево, а вже цього тижня планують заключити угоду для внесення змін в проектно-кошторисну документацію. Весь проект, який був передбачений під реалізацію за 6 місяців, він переростає в рік. Я вважаю, що підрядник відповідним чином теж міг працювати з повною віддачею набагато ефективніше, ніж він це робить. У нас взимку були питання дуже категоричні відносно того, чи не замінити нам і не розірвати взагалі договір. Підрядник пообіцяв, що він буде виконувати все в межах того графіку. Ми бачимо, що все-таки відбулися ті роботи, які він обіцяв. Проєкт з відбудови фінансується за державні кошти і обійдеться державі у понад 70 мільйонів гривень. Підрядна організація запевняє, що роботи поновлять вже наступного тижня і до кінця цього року намагатимуться встигнути з відбудовою. Оптимісти надіються, що це буде новий рік вже в новому домі, але я так більш поживша людина, думаю, що це трохи буде пізніше. Дуже хочеться додому, дуже хочеться, скажімо, прийти в свою квартиру, проснутися в своєму ліжку, прийти на свою кухню, побачити, що там ну, жінка в порядку, готовить їсти. Олександра Кулібаба та Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.